Ну, російський диктатор Путін під час поїздки на Камчатку намагався виправдати свої воєнні злочини і звинуватив Україну в трагедії на Донбасі. Мовляв, це не Росія напала на східні території у 2014-му, а ми атакували самих себе. Ну, звісно, хто ж іще? Путін також назвав політиків, які прийшли до влади після Революції Гідності, неонацистським режимом, божемі. Ну, все те саме, перепрошую, лабуда і туфта. Ну, звісно, ось цей маразматик не розуміє, що він не розуміє, що після нападу на Україну, а точніше, знаєте, розпочавши нову фазу війни проти України 24 лютого, до його слів ніхто у світі вже не ставиться серйозно. Ну, як ставитися, знаєте, до його наказу, який він віддав, за даними Генштабу Збройних сил України, захопити всю Донецьку область до 15 вересня,